Пане капітане, ну, відповідно, хотіла би запитати вас про рівень забезпечення відповідними медичними засобами. Так, ну, у нас поміняли начальника медичної служби пару місяців тому. Розуміємо, що було кілька скандалів щодо неякісних турнікетів. Яка ситуація зараз з забезпеченням медичними препаратами, засобами і так далі? Особисто знаю нового керівника медичної служби, пана Козмирчука, який є дійсно професіоналом. І ми дуже сподіваємося, що буде проведений певний аналіз, яким чином. Чи були неякісні турнікети? Так, були. Зараз я їх не зустрічав. Принаймні в нашій бригаді, в бригаді Буревій, ми маємо чітке керівництво від керівників нашої медичної служби перевіряти кожну партію перед тим, як ми її використовуємо на передовій. І якщо є підозра про те, що це неякісна продукція, як правило, це не українська. Україна навчилася робити дуже... Зараз не буду називати ті компанії, які роблять, але вони роблять якісні і сертифіковані жгути, турнікети. А щодо китайців, це вже в минулому. Хочу запевнити, що зараз ми набагато обережніше до того відносимося. І повірте мені, навіть наші захисники, наші воїни теж розуміють, що перед тим, як треба чітко знати, який турнікет в тебе є в аптечці на самому нашому військовому. Пане капітане, а яка ситуація з забезпеченням особовим складом в медичній службі, зокрема на рівні бригад і так далі? І водночас хотіли би вас розпитати, що з устаткуванням, наприклад, для роботи фельдшерських пунктів? Якщо ми кажемо про етапи евакуації, це не військова вже таємниця, що у нас є розгорнута мережа стабілізаційних пунктів, куди доставляються пацієнти з тяжкими ушкодженнями, і вже далі по евакуації вони перенаправляються в відповідні заклади. На цих стабілізаційних пунктах достатньо кількість наших і лікарів, і наших середніх медичних працівників, і молодших санітарів для того, щоб забезпечити невідкладну допомогу. Хоча, звичайно, як завжди, є дефіцит, тому що на жаль, є втрати. На жаль, так само є втрати, і бойові втрати, і безповоротні, і поворотні втрати. Не витримує техніка, не витримують люди. Є проблема, і це ми прекрасно розуміємо, з першим етапом евакуації, з поля бою, тому що броньовані автівки, вони теж знаходяться весь час під постійним вогнем ворога. Ворог розуміє, що якщо їде навіть Червоним Хрестом броньована машина, то як мінімум декілька людей там знаходиться, і особливо медики, які намагаються врятувати життя або зберегти здоров'я наших військових. Ми прекрасно розуміємо, що до того часу, коли Україна не налагодить виробництво, постійне виробництво свого озброєння, своєї евакуаційної техніки, ми завжди будемо, на жаль, з протягнутою рукою. На жаль, поки що так є, і евакотранспорту, звичайно, не вистачає. Це є правда. А медиків? Медиків? Медики, ну я вже казав, що ми працюємо кожен один за двох, поки що. Без кількості вам розказую. Немає ще такого, я б сказав, розуміння про те, що я багато про це говорив і зараз повторю теж, що ми повинні навчитися грати вдовгу. Ми повинні взяти досвід Ізраїля, де кожен медик є військовий медик. Є ротація, незалежно де працює людина. Хоча б на 2-3 місяці в рік вона обов'язково стає військовим медиком. І це треба негайно вводити в Україні. Тобто, якщо правильно розуміємо, то ваша така думка, що навіть лікарі в цивільних лікарнях зараз повинні все-таки мінятися з тими бойовими медиками, які зараз на фронті, і відповідно постійно ця ротація відбуватися? Абсолютно ви праві. Я хочу тільки наголосити, що це не просто поїхати і поміняти
цивільну операційну або цивільне відділення на польові умови або польовий шпиталь. Це повинні отримати певні навики. І тому зараз питання військової медицини є абсолютно на часі. І я думаю, що разом з новим керівником медичної служби Збройних сил України найближчим часом від нього очікуємо ініціативи, дійсно створення більш розлогового такого плану підготовки лікарів для військової медицини. Це не обов'язково мають бути кадрові військові. Це можуть бути цивільні, які пройшли відповідний вишкіл, які пройшли відповідну практику і можуть в будь-який момент замінити своїх колег, які, я казав, на жаль, теж, як і всі ми, люди, виходять з ладу.